духовій мови. За 10 років вони розробили українську наукову термінологію. Бо ви її не мали, знаєте. Якщо, скажімо, наша мова не мала права використовуватися у російській імперії, то яка була б термінологія? За кого вони брали за зразок? Вони брали за зразок Польщу і Чехію. Чому? Бо Польща, вибачте, Чехія віднімечувалася, а Польща відросіщувалася. Ви, мабуть, знаєте, що Чехія була зіткнула понімечена, що навіть по селах розмовляли по-німецьки. Селяни були по-німецьки. Ті десь там в горах, знаєте, вийшли величко стрільці чеської мови. Але прийшли будителі, так? Знаєте, Ковар, там, Гамка, Віндер, Шофар і так далі, вони відродили чеську мову. І чехи свою мову очистили, знаєте, від всіх тих, хто вже, знаєте, напливових елементів. І чеська мова одна з найчистіших там в Середній Європі. Ну, наприклад, ми кажемо літак, правда? Літак. Ви сказали аеропан. А не комплета було. Ми кажемо театр, ми кажемо діло було. І так далі. Ми все мають свої слова. Поділи зробили чехи. Поляки, вибачте. Бо знаєте, що коли Польщу поділили, то 60% засобу Росія. Так? А 40% засобу Пруссія і Австрія. Так ось, значить, Росія вела явно таку шовіністичну політику, яку потім поляки проти нас використовували. Наприклад, польські вчені не сміли працювати в Польщі. Ну, чули, коли знався Володимир де Кутене, так? Він працював в Казані. У Варшаві не мав права працювати. Будь ласка, працюй собі, а їдь в Росію, в матушку. І там працює. Так ось, значить, була створена ціла низка, не низка, а 83 словники було створено. Термінологічні. Там юридичні, там хімічні, фізичні, медичні, туди. Всі словники пустили під ніж. Всі знищені, розумієте? Всі. Кратеку утопили в Дніпрі. Знищили також словник російсько-український, на який працював особисто оцей Кримський, Ангел. Він вийшов до букви П. А далі все було кратеку розсипане. А то ж вже виглядало макулатуру, знаєте, на переплавках паперу. І нам запровадили тоді принаймні 6 тисяч чужих слів, які в нас не могло бути, розумієте, за означенням. Я позаминулого року читав, читав в Одеському університеті лекцію, мене запрошували туди, презентацію своєї книжки. І все. І я говорив до тої публіки, скажіть, будь ласка, що таке маятник? Ну як що? Це один такий механізм. То правильно. Тут у вас є філологи? Є філологи, добре. Скажіть, які знаєте спорідні слова, слово маятник? Нема. Так що ж таке, як сирота, слово сирота взялося? Ну, ще слово пов'язані слова, дивіться, стіл, столик, та столова, сіда, так чи ні? Вікно, віконне, підвіконне, так чи ні? Всі слова мають родину. Мають родину слова, розумієте? А тут немає родини. Я кажу, чому? То зайка, то не наше слово. У словнику того, значить, словнику кримського було слово хитник, знаєте? Хитник. Кримський не думав слова. І його вчені теж слова не думали. Як це робилося? Наскільки це робилося? От припустимо, беремо словник сільської лексики української Сабалдира. Григорій Сабалдира. Як він це робив? Він спочатку давав російські слова,